До сумського машинобудівного кластеру енергетичного обладнання увійшло 8 потужних підприємств Сумщини. Ініціатором такого об'єднання стала Сумська облдержадміністрація. Наші підприємства будуть успішними, люди будуть отримувати гідну заробітну плату, і ми можемо, будучи конкурентоздатними своєю продукцією на світовому ринку, далі говорити про перспективи розвитку. Співпраця у такому форматі забезпечить кожному підприємству підвищення конкурентоспроможності на українському та світовому ринках. У нас є достойна продукція, не тільки у нашого підприємства, а в інших засновників громадської організації, яка вартує того, щоб її презентувати за межами України. Кластер, говорять його засновники, сприятиме розвитку медицини, адже одне з підприємств-учасників Сумське НВО має власну кисневу станцію, яка забезпечує лікарні області. Крім цього, робота кластеру має вплинути і на економічні показники Сум та регіону. Це можливості по створенню нових робочих місць, це можливості по створенню нової конкурентоздатної продукції, а значить і відрахування податків, і фінансування, і шкіл, і садочків, і все, що стосується фінансування за рахунок бюджету. Важливу роль у кластері відіграє Сумський державний університет. Він має забезпечити підприємства науковою базою та конкурентоспроможними кадрами. Виконавчим директором об'єднання став представник ВИШУ. Ми будемо реалізовувати ті завдання, які будуть ставити нам правління. Тобто все буде направлено на те, щоб розвивалися підприємства, які входять в організацію. Наразі вже є домовленості із Туреччиною щодо презентації кластеру для місцевого бізнесу. Також обговорили співпрацю із посольствами Казахстану, Узбекистану та Азербайджану. Карина Панікар, Віталій Старостенко. Новини СТС.